Молодший сержант, командир відділення 83-го окремого батальйону тероборони має позивний Жмеренка. Чоловік через два дні після початку повномасштабної війни пішов до військкомату. Це усвідомлений вибір – захищати Україну. Це геройсько, це вище слів, що ти розумієш, що ти в любу мить можеш загинути, що ти можеш лишитися інвалідом, але ти усвідомлюєш те, що від тебе багато чого залежить. До повномасштабної війни, розповідає, працював інженером електромереж у Збаржі, чоловік родом із Житомирщини. Я став на захист держави, виходить, з своїх моральних принципів. Захист свого будинку, захист своєї сім'ї. Іншого вибору не було. Боєць каже, його підрозділ прийняв бої у кінці серпня минулого року поблизу міста Ізюм на межі Донецької і Харківської областей. І ми допомагали в боях за Краснопілля, потім вже ближче на Харківщину переводилися. Ми так далі продовжували приймати участь з 83-м батальйоном. Військовий розповів, як отримав поранення. В цьому бою я й отримав поранення від міни. Прилетіла міна, розірвалася вамками, посіко мені обличчя, руки. Прибіг медик, наклав мені турнікети. Я вколов знеболюючим. Я його попрошу, візьми мене за бронежилет, зведи мене, і я добіжу до опорного пункту. Погодився, звів мене, я як біг, по дорозі злетіла каска, добіг до цього, і мене вже тоді хлопці прийняли. За його словами, коли його евакуйовували з поля бою, він декілька разів втрачав свідомість через крововтрату. Я прийшов вже далі до тями в Харкові в реанімації. Після 4-ї години я зрозумів, що в мене рук не буде через те, що некроз, і це полюбе буде, що дві руки ампутують. Далі, каже, було лікування в Києві та реабілітація на Львівщині, яка досі триває. Чоловік каже, завжди поряд з ним дружина. І виходить, вся робота фізична на дружину, на батьків, і вона все, зуби чистити, бриття, догляд, це все на дружині. Нехай нам не легко, але все одно добре, що він біля мене, бо я дуже сильно хотіла, щоб він був біля мене, в нас є донечка. Тільки один мінус, що ми зараз на реабілітації донечку з собою взяти не можемо, бо постійно в роз'їздах. А так ми з сім'ї черпаємо всю енергію. Боюсь, розповів про плани на майбутнє. У мене є чіткий план по життю. Я рухаюся згідно того плану. Перше – зробити протези механічні, а далі вже біонічні за кордоном. Велика ціль – захистити державу свою, захистити родини, сім'ї. А інша ціль – боротися, щоб далі війти в соціум, щоб далі можна було працювати, жити, приносити користь, посміхатись. Тетяна Панченко, Лілія Лобур, Ірина Моргун, Людмила Періг, Суспільне новини, Тернопільщина.